Знімають документально-ігровий фільм про події окупації Галичини радянською владою. Вирішили в одній стрічці поєднати хроніку з ігровими епізодами. Ініціатор зйомок – Західноукраїнський центр історичних досліджень. За підтримки Львівської міської ради запалили своєю ідеєю знаного львівського режисера, кліпмейкера Тараса Химича. Сцену зеньківчан перетворюють на довоєнне кабаре, де співає пікардійська терція. Сюжетна лінія – доля двох закоханих – члена ОУН і його дівчини. Звичайно, що буде тюрма, будуть якісь асоціативні моменти, будуть якісь такі драматичні моменти пейзажі Львова. Скажімо, ми знімали пейзажі при мінус 25 спеціально в 7 ранку, щоб Львів виглядав таким похмурим. Такий 40-й рік. Тобто, встали, змерзли добре, але зняли класні кадри. Стрічку запрезентують у кінотеатрах і випустять на DVD. Щоб, скажімо, кожна школа мала фільм і учні на уроці історії могли його переглянути. Ось. І також плануємо дублювання англійською мовою. І, звичайно, фільм буде розміщений в інтернеті. Паралельно з ігровими зйомками намагаються встигнути записати інтерв'ю очевидців, які теж долучать до фільму.